Привіт, ребят! Починаю наш новий влог. Влогів трошки давно не було, тому що я лежала в лікарні. Ось, у мене знов тиск і таке всяке різне. Можливо, я... Неможливо, а я думаю, пізніше будуть подробиці, поки що так, поверхнево. Ось, я лежала в Овруцькій лікарні у нашій, в травматологічному відділенні. Там зараз трошки такий кипіш, мене виписали, довго не тримали, прокапали і виписали. Тому що там зараз 6 відділень в одному. Закриті відділення, закрите дитяче, знаєш, будь ласка, закрите дитяче, закрите, щоб не збрехати вам, по-моєму, кардіологія закрита, закрите гінекологія, і не лежала от в травматологічному відділенні. Ну, в общем, такі справи. Я вже вдома. Зараз така погода, оце, і знов тиск скаче, знов пригає. Я вже, чесно кажучи, замучилася з ним, але таке. Сіла на таку саме дієту, що тиск, профілактика, чи, в общем, все, що провокує підвищення тиску, не їм нічого такого. От. Якщо ви знаєте ще якісь такі нюанси в плані харчування, тому що я вже все роблю, і він пригає і пригає. Ось, так що, якщо ви знаєте, що ще можна такого з'їсти чи не з'їсти, що впливає на тиск, то пишіть в коментарях своїх. В общем, ну що, познімали трошки знов наші дні, наші будні. Дуже багато не вийшло знімати за ці дні, тому що, я ж говорю, була в лікарні. Але, в принципі, те, що познімали, те пізніше ви зможете передивитися. У нас сьогодні хотіла ще зранку відзняти і викласти відео, але у нас не було сьогодні весь день, ще з ночі. Напевно, я вже проснулася в час ночі, то вже світла не було, світло зникло, ішов сніг. І я не знаю, чи то там щось порвало, чи то там щось поламало, але світло зникло. І всю ніч не було світла, весь день не було, і світло дали десь, мабуть, тільки в 4 дня. То я оце, вже треба було голову помити, помила голову, висушила без фена, і таке оце робиться. Тож, ось, але добре, що дали, бо вже думала, що будемо і весь вечір без світла. То добре, що дали світло, що є. Ось, такі справи. Там Саша на кухні посуду ще миє. Тут уже Оля за мною, ось десь там, де та Оля, вон там спить, щось її голова болить, то вона лягла зі мною, лягла з Сашею, помінялась місцями. Ось, так що такі справи. Стасік там уже теж, типа, засинає, сидить, щось кабиряє. Закрили, почався цей локдаун, ось. Тому я дивлюсь, що позакривали відділення по магазинах. Я не знаю, я у нас ще не була. Я така якась... Це кінець дня, народ. Така якась вся лахмата. Я хочу пити. Ти пив уже. Ти пив. Будеш плавати ночі. Спи давай. Ось. Тому до чого я веду з цим локдауном. Ми працюємо в звичному режимі. Носочки. Це я так уже, знаєте, так рекламу зразу роблю. От за мною, бачите, наші ящички з нашим товаром. Ось там все. Звертайтесь, будь ласка, ссылка в описанні. Наша спільнота у Вайбері, там весь товар, можна мені в приват писати, там є мій номер телефону. Я все розказую, показую, фото додаткові скидаю. Ось, зараз після Нового року закази, звичайно, зменшилися, люди всі гроші повитрачали на їду, тому, звичайно ж, закази зменшилися. Але продовжуємо працювати, продовжуємо, ну, тому що потрібно якось крутитися, за щось жити. Ось, ну, в принципі, таке. Далі я додаю відео, там, чим ми займалися, що ми робили. Не забувайте, трохи в мене путаються мислі, бо вже кінець дня, голова болить. Але, думаю, відзніму, щоб вже на ранок було для вас відео. Тому не забувайте коментувати, хто ще не підписаний на наш канал, потрапили випадково, підписуйтесь. Ми сім'я Сачкових, селище Першотравневе. Будемо раді новим знайомствам, новим підписчикам. Все, ребятки, ставимо лайки, коментуємо. Пока! Це не пока ще. Привіт! Привіт! Ти що, нас побачила? Мама! Мама! Прийшла мама! Мама!
Привет! Розин, чого ти не разувся? Ти прийшов? Да. Де ти був? Ребе вийшла. А в мене сія, він. Хорошо перевертаю. Ми вже з другою ігрою теж розібралися. Ребе вийшло, все. Три, я не знаю. Це ж прикольно, скажи. І три всі. Це була комора. Саша, з тої мандаріни вже скоро там каша буде всередині. Мам, дивися. Комора тут попалася, репетиція і квіток. Що? Це моя мандаріна. Вона повинна бути. Коли, щоб, коли ми на вокзалі, щоб... Білети. Білети. Так. Оля, чого голубі? Ну, бери голубі, хай будуть. Оксана, я Стасик був. Стасик, кидай. Дальше. Куди ми раніше ходили, щоб потім виступати, коротше. Музична школа? Ні, а... Репетиція? Так. Да. Оля, утка і кунь. Репетиція. Опять утка і кунь. Так. Да. Стасик, що там у тебе випало? Кунь і утка. Дивись, мене зникались. Маленька. От наша амбулаторія строїться. Активно, причому всю зиму вона строїться. Інтересно, що всередині. В тебе? Так. От так. І інтересно, що по плану, коли дивишся, то там снаружи вона зовсім не така. А це якась така вона коричнева, темна. Ми йдемо з Олею. Йдемо в лікарню. Треба виписку занести мою больничну, щоб Саші лікарняни дали. От, ходили, їздили вовруч, зуба рвали мені. Зламався зуб, остався один корінь. Треба було його вирвати. То ми їздили. І волі зуб зламався. От, але ми не могли поняти, чи то там корінь остався, чи то новий зуб росте. То їздили теж. То сказав врач, що то новий, що то корінь, але типу, його рвати поки рано. А чого рано? Ну, сказав би, типу, цей зуб десь в 9,5 років міняється. Тобі ще тільки 8. Сказав, що він... Вже кінець. Ти хотіла, щоб тобі вирвали? Ні. Сиділа там, ревла. Він сказав, поки ждати, що типу, почне рости той і типу, підніме цей. Коротше, не знаю. Ну, сказав, не рвати. Ти зараз поговориш, то ми зайдемо тут до стоматолога і вирвемо. Ні. Як у тебе стільки желання зуба рвати. Сиділа там ревла, як він дивився. Да, Оля? Я не буду так. Тут передали Ростику, Артуру і Стасику подарки з воскресної школи. Кому треба? Мені! Так, це у нас. Це Ростику. Це Артуру. О, клас. А подивися зі мною. А це Стасику. Я тобі розкажу, що це. Сідай, подивися, що там, Стасик. Залазь. Залазь, залазь на кровать. А це оце те, що ні, це не так. Давай. Сідай. Став. Став, ми зараз його розпакуємо. Тут треба, мабуть... Подожди, давай я розпакую. Тут машина. Так, от уже, що вони построїли з Лего. Розкажи, що це. Це олівець і сидашка, це вертольот. Артура, подожди. Так, давайте я близенько покажу домик. Постав його просто. Просто постав. Не трогай, Ростик. Там вони квіточки ростуть, аж ячка стоїть. Так, далі що там ще у вас? Вот вертольот. Так, вертольот. Чи самоліт? Вертольот. Угу. І вот ще олівець і стирачка. Угу. А ще ми зараз будемо... Хорошо. Ми кожен достроїмо хочемо. Давайте дороблюйте, вже спати пора лягати. Там Саша теж саме строїть. Це Саша строїть з Стасікового Лего. Стасік не строїть. Дорогу. Не строй. Стасик скаче тут, ось вже вдів штани теплі для вулиці.
Знаєш, ти вдів штани? Ну що ти? Ага. Я читаю книжку. Покажу, яку я книжку читаю. Читаю книжку «Бумеранг» Олексія Лідяєва. Це про дітей. Мама, не можу. Бо ти вже її использував. Про дітей. Мені дуже сильно нравиться ця книжка. Привіт, треба казати сюди, в камеру. Каже привіт. Ага, все. Мама, Попробуй. От, то есть, ну, мені дуже сильно нравиться ця книжка, звісно. Тут багато на примірі Давіда, його дітей. Якщо хто хоче, то саме про виховання дітей, це саме, от я, наскільки я читала книжок, це саме крута книжка з усіх, що я читала. Якось всі йдуть такі якісь нудноваті, скучноваті. А от оця книжка взагалі дуже крута. Мама, через те, якщо хто хоче про виховання дітей почитати, то от така книжечка є. Мама, машина? Так. От прочитаю, Стасик, і буду тебе виховувати. А то ти такий невиспитаний. Артур хоче показати, який подарок йому подарили з воскресної школи. Артур, такі магнітні всякі штучки. І я! Не кричи мені на вухо. Стасик, виключи телефона свого. Отакі штучки всякі складати. Магнітні палочки і металічні шарики. Я їх, звісно, спочатку заховала. От, вони мені тут такі стрьомні ці шарики. От, це в мене скласти. Ну, в смісті, щоб Стасик їх ніде не проколоти. Да, це можеш пробувати спочатку на таких маленьких штучках. Хорошо, пробуй, бери. Хорошо, хорошо. А які перші взяти? От. Ну, бери одненьку і пробуй складати. А я знаю, навіть. І я теж. Стасик, не чіпай. Тобі це не можна. Особливо шарики. Артур, бери спочатку на одненький, попробуй. З'єднай. Та не саме. Кліпиться. Просто це магніти, Артура. Я знаю. Все взяв. Так, ой. Одну поклади. Так, і пробуй, бери, дивись, бери шарик. Бери шарик, так. І з'єднуй другим кончиком. Вот, ні, вот. Роби той форми, якої ти хочеш. Або квадратик, якщо тут виходить квадратик. Получається квадратик? Ну, можна. Можеш брати ще. А, тут вот, Артур, воно роз'єднується взагалі по одній. Глянь. А ви що, не знали? Ні, я думала, що це сплошне воно йде. Ні. Це так. О, шарик. Це шарик. Це шарик. Короче, бери, пробуй, Артур. Мама! Чіпиться, мама. Мам, Стасик, ще шарика. Так, ти оцього взагалі в руки не береш. Поняв мене? Ти мене поняв? Прийшли. Станіслав, не поняв? Ще поймеш. Отправлю спати, де все. Отправить спати? То не чіпай, хорошо? Вот. Хорошо? Добре. Ну що? Диви. Ти що? Що, братя? Не чіпай. Ні, не можна стати. Таким маленьким не можна брати такі шарики металічні. Ну що, Артур, виходить? Хто з'їдять ці металічні шарики, такі маленькі? Чого ти ревеш? Що, типа, всі взяли? Ну так дивись, вони ж тобі показують, як робити. Глянь. Ти палочки оці з'єднуєш з помощью шариків. І робиш таку фігурку, яку ти хочеш. Потренуйся спочатку на маленьких, а потім ти зможеш прямо це таку цілу піраміду, глянь, построїти так, як тут. Все, давай, витирай сльози, соплі. Дайте йому розібратися спочатку. Ну це його все-таки подарунок. Я не буду. Він зараз не може. Не малий він нічого. Мама, все, кладіть. Еблю. Мама, я еблю. Любиш? Да. Кого? Тебе. Мене? Да. Ого, і я тебе? Я не буду. Що ти не будеш? Ну, правда, ніякої воно форми немає. А ну попробуй такого трикутничка рівного зробити. Попробуєш?
Артур, все, бачив мене і трикутник. Дивись, Артур, треба однакове кількість палочок на кожну сторону трикутника. Подивись, як Манасія зробив. Бачиш? В нього по дві палочки на кожну сторону він використав. Бачив? Ну, бо це магніт. От він і цепляється. Я два ділаю. Хочу скласти цифру 2. А я воно це зділив. А ну, пробуй. Дивіться тільки, щоб шарики ніде на землю не падали. Ростик, ти теж будеш пробувати? Угу. Ти малий ще. Мама. Вот. Іди мені в чат. Мам, дивися, 2. Мені вийшло 2. Мама, іди мені в чат. Угу, круто. Бери, як хочеш, бери. Артур, дивися, як мене вийшло. Скажи, бери, класно. Пробуй. Угу. Рот, тільки, правда, ви зараз, як всі начнете щось складати, то шариків не хватить. Та ти маєш по очереді. Мама, дивися. О, получився в те трикутник? Mm-hmm. Молодець. Mm-hmm. Квадрат? Дайте мені, будь ласка. Я бачу. А Стасик себе арестовує. Сударь. Мама, дивися. Я так ділю. А воно? Кому треба? Бо тобі треба шарики, щоб з'єднувати. Ростик. Мене всі треба голову. Бачиш? Да. Попробуй шарик. Так. Так, ну. Так. І тепер ти можеш зробити поворотик. А тепер 8 в мене вийшло. От так, дивись. Мам, тепер в мене 8 вийшло. Я тільки оці палички прибув. На то. А кому треба? Ну, що воно скрипне? То... Це ж моє. Класна штука, так? До мене перепився. Ой. О. Ще. Який прапор? Жовтий, синій, голубий чи голубий? Жовто-блакитний. Зверху блакитний, знизу жовтий. Ей, блакитний. Мені голубий, Саша. Я тобі потім дам. Мені оранжевий треба. Бери, я тобі потім дам. О, кльово в тебе виходить на... Я попробую ось так. Ти прям 3D вже починаєш робити. А мені все. Та ти мені витащить. Мене ся сьогодні ходив на день рождення до Даші. У Даші, кстати, є свій канал. Це Манасіна подружка. Вони в місті ходять у підлітковий клуб в церкві. Трохи пропіаримо Дашин канал, так? Це все мені. А моє зелене. Це все мені. От. То я залишу ссылку в описанні. Можете зайти, подивитися. Канал, підписатися, звісно, можна теж. Я думаю, Даші буде дуже приємно. Сьогодні в неї день народження. Скільки, кстати, її років в нас є? 42. 15 чи 16? 42. Ти якось і не внік, так? 16. 16 вже? 42. Мама, дивись, мене квадрат. Угу. Мама, дивись, класно, я бачу, так, я дивлюсь якраз. Мене зробимо круг. Народ, уже шарики закінчились. Давайте така трохи якось по очереді. Мам, дивися, Манасії. Ну, Манасії вже ціла ця буде, щас хала буде. Мам, дивися. Шарики обратно. Мам, дивися. А оце ж, чи є оце? Оце розберіть. І Оля вже свою восьмерку може розібрати теж. Раз ти зроїш уже, Оль, щось друге. Якщо вже ви щось таке построїли, починаєте щось друге, то ви розбирайте, щоб шарики могли хтось другий використовувати. Розбирайте шарики. Ой! Ростик, Стасик, що таке? Це шарики, вони беруть, мама. Ну, вони теж хочуть складати. Ну, що ж ти зробиш? Всім цікаво. Та вони все лепні. Подожди, Артур.